Ви слухаєте передачу «Наші молоді русинські поети». У нас другий раз Сергій Тудовший. Його стихи про його рідне село, про біографію, деся діли його цимбори, доля котрих рознесла по цілому світу. Біографія на курто. Я з села, колгозник простий, симся нігде не ганьблю. Що ми треба, євня доста, смачно їм, та й добре сплю. Не навчили ня брехати, крастим теж не валовшим. Вчили ня отець та й мати, так живий, обись не довже. Про моє рудное село Велятино. Велятино, рудное моє село, як тя мені не любити? Некошені трави з ранішніх росов, по котрих я люблю ходити. Зеленого бука лист молодий, та й рані, весняні косиці. Сільського потука голос дзвонкий, і вічно зелені ялиці. Панську керницю із фрішною водою, та й дзвону церковну пісні. Ігнатовську вкриту сніжною пеленою, що снитмися на чужині. Лелеки на стовпі, що в центрі села, і сеє все моє, рудное. Бурю, що прийде із-за товстяка, та й тису Велятинське море. Дороги великі й малі вулиці, і моєму серцю так близькі, по котрих ходили діди та й отці, ходили та й ходять і дениськи. Велятино, файне моє, вовік, живи, процвітай, прославляйся. Най Бог тя сокотить від горя і бід, і дасть ти любові і щастя. Радіо Лада. Радіо Лада. Дому куфер би забрати та пойти, туди, де гори, туди, де небо, по рудних вулицях пройти, майбуше щастя мені не треба. Пойти туди, де фуртня ждуть, туди, де радоня зустрічають, і зберу куфер, галажу, коли, саме й не знаю. Воскресаю. Русине, брате, мой дорогий, упий мене нині за щастя. Най нам помагать Господь святий, що паш не згубити, не впасти, не гнути коліна, не бити чолом, і з світлом у світ правду нести. Бити в життю лиш Господнім рабом, це треба ще ліпший чести. Десь те мої цимбори. Розійшлися цимбори в широкий світ, кокуди за животом найліпшим. Як навесні з яблонь білий цвіт розлетиться, коли вже оцвівший. Десь те мої цимбори, в чужих краях, якся вам живе далеко від дому. Трудитеся на чужих паях і не скаржитеся на життя нікому. Свою отцю знена сина, кулько ще нам по світах ходити, мої браття, сестри, русини, ба коли нам добре буде жити. Вбись ми не лишали дітвору, і наші жони шуга не ривали, відправляючи нас із своїх двору на чужі двори за роботами. Радіо Лада. Радіо Лада.